За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил було поранено 2 українських військових. На Луганському напрямку відбулося 5 ворожих провокацій. Тут бойовики 4 рази застосовували міномети. На Донецькій ділянці лінії розмежування також зафіксовано 5 випадків порушення режиму тиші. Тут важке озброєння не використовувалось. Станом на 12 годину сьогодні, 21 травня, російсько-окупаційні війська двічі відкривали вогонь на Донецькому напрямку. Вночі з ручних протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї були обстріляні позиції підрозділів об'єднаних сил поблизу населеного пункту Водяне. Крім того, з боку Верхньошироківського ворог з кулеметів великого калібру вів вогонь по наших опорних пунктах біля селища Гнутово. Президент України Володимир Зеленський готує указ про розпуск Верховної Ради найближчими днями, а позачергові вибори до парламенту можуть провести 21 або 28 липня. Про це сповістив один із лідерів фракцій після наради з президентом України. Також Володимир Зеленський пропонує Раді зібратися на позачергове засідання і внести зміни до виборчого законодавства. Йдеться про чинний закон, де забираються всі статті про вибори в мажоритарних округах і знижується прохідний бар'єр до 3%. Виборча комісія Індонезії офіційно оприлюднила результати виборів президента. Причому зробила це на день раніше за заплановану дату. За її даними, переміг чинний президент. Согласно подсчету действительных бюллетеней, Джоко Видодо и вице-президент Маруф Амин набрали 85 607 362 голоса, или 55,5%. За опозиційного кандидата Прабова Субіанто проголосувало понад 44% виборців. Однак він відмовився визнавати дані виборчкому. Політик заявив, що вибори пройшли з численними порушеннями. Тим часом на вулицях столиці чергує багато поліцейських нарядів. Підвищені заходи безпеки зберігають, щоб не допустити можливих протестів. Індонезійці неоднозначно сприйняли другу перемогу президента. Я не согласен с результатами выборов, которые обнародовала избирательная комиссия. На глазах людей произошло мошенничество. На самом деле вторую команду кандидатов поддержало более 20 провинций. Если есть какие-то сомнения, надо обратиться в Конституционный суд. Он должен урегулировать любые проблемы, связанные с выборами. Пусть они обратятся в суд, а мы будем ждать его решения. Я приветствую результаты выборов, хотя и прозвучало обвинение в мошенничестве. Я сторонница президента, поэтому согласна с результатами. Комісія спостереження за виборами відхилила звинувачення Субіанто, заявивши, що доказів недостатньо, а вибори були вільними і справедливими. Опозиційний кандидат може звернутися до Конституційного суду. В іншому разі до 28 травня виборча комісія офіційно оголосить ім'я нового президента. Джоко Відодо очолює країну з 2014 року. Він член Індонезійської демократичної партії боротьби. Прабова Субіанто – колишній військовий, засновник партії «Рух за велику Індонезію». На його думку, політичний курс країни занадто близький до лібералізму, і це треба виправити. Влада Нікарагуа оголосила, що почала процес звільнення ще 100 політичних в'язнів. Робить вона це під тисками з боку опозиції та погрожує припинити переговори, спрямовані на вирішення політичної кризи в країні, і оголосити загальнонаціональний страйк. Загалом влада має намір звільнити майже 300 політичних ув'язнених. Процес планують завершити до 18 червня. Дехто вже на свободі. Этот режим исчезнет. Он не уважает наши права. Мы каждый день спрашивали о наших семьях, но нам не разрешали звонить. Я не могла связаться с мамой. Визиты разрешали только раз в 21 день. Лишь недавно они стали чаще, раз в 15 дней. Меня похитили 19 ноября. Мне предъявили обвинения в терроризме, ношении оружия, похищении, краже и нападении на госслужащих. А все, что я делал, оказывал медицинскую помощь во время стычек. Вот в чем заключалось мое преступление. Урядові сили заарештували сотню людей під час запеклих сутичок, які спалахнули у квітні минулого року. Викликало їх те, що президент-соціаліст Даніель Ортега спробував урізати соцзабезпечення. Пізніше невдоволення вилилося в масштабні антиурядові протести. Вони стали найсерйознішою перевіркою для уряду Ортеги, який починав як повстанський марксистський рух.
До влади він повернувся у 2007-му. Опозиція заявила, що звільнення політичних ув'язнених – умова для початку переговорів. Список із 300 осіб затвердили обидві сторони. Проте досі не ясно, скільки людей залишаються ув'язнені. Ортега назвав протести змовою з метою його повалення. Опоненти ж звинувачують його в порушенні прав людини і в переслідуванні дисидентів. За даними правозахисних організацій, з початку протестів загинуло понад 320 осіб. Ще 60 тисяч втекли в інші країни. Американська корпорація Google припинила співпрацю з Huawei. Китайська компанія потрапила в чорний список Департаменту торгівлі США. Уряд США вважає, що вона загрожує інтересам і національній безпеці країни. Тепер у власників смартфонів Huawei Honor перестане оновлюватися операційна система Android. Однак працювати вона буде. Як і раніше, зможуть оновлюватися додатки Google Play і Google Play Protect. Деяких власників нових смартфонів такі зміни засмутили, а хтось сприйняв їх спокійно. Лучше я узнала бы об этом заранее, потому что только-только купила смартфон. В любом случае, мобильные телефоны долго не служат. К сожалению, они работают 3-4 года, но обычно 2-2,5. Система Android також залишиться на всіх смартфонах, які зараз є в продажу, але на нові моделі її поставити вже не зможуть. У таких смартфонів не буде доступу до сервісів Google, зокрема до браузера, пошти, мап і магазину додатків. Розрив із Google підірвав плани Huawei випередити Samsung на світовому ринку. Китайській компанії доведеться або використовувати програмне забезпечення, яке є у вільному доступі, або розробляти власну операційну систему. Huawei привернула увагу уряду США ще у 2008-му. Тоді американські військові дійшли висновку, що компанія підтримує тісні зв'язки з Народно-визвольною армією Китаю і отже може передавати важливі відомості китайській владі. А в грудні минулого року за запитом США канадська поліція заарештувала фінансового директора Huawei, яка є донькою засновника компанії. Американська влада звинувачує її в порушенні антииранських санкцій. Європейський марсохід, який полетить на червону планету у 2020 році, обладнали науковою лабораторією. Вона збиратиме зразки з поверхні Марса. Ця лабораторія стане мозком апарата. Високоточну операцію проводили в безпиловому приміщенні Airbus у британському місті Стівеніч. Вчені обережно підняли, а потім встановили лабораторію на марсохід. Это, конечно, волнующий процесс, немного напряженный. Не каждый день мы поднимаем прибор, который стоит десятки миллионов евро. Процесс нагадує складну хірургічну операцію. У вчених немає права на помилку. Когда он окажется на Марсе, если случится поломка, мы не сможем ее устранить. Поэтому важно сделать все технически правильно и протестировать. Тогда марсоход будет делать на Марсе то, что мы от него хотим. Марсохід обладнає технологію, яка зможе бурити вглиб на 2 метри. Апарат збере зразки ґрунту і проаналізує склад у пошуках свідчень імовірного минулого або сучасного життя на червоній планеті. Потім він відправить дані і знімки назад на Землю. Загалом лабораторія оснащена декількома інструментами. Наприклад, вона зможе дрібнити зразки в пил, а потім за допомогою лазерного спектрометра визначати мінералогічний склад. Також у марсоході буде більше ніж 30 нагрівальних пристроїв. За їх допомоги ґрунт підігріватимуть, а потім аналізуватимуть випари. Запуск апарата «Розалін Франклін» призначений на липень 2020 року. До Марса він прибуде через 9 місяців. Великі компанії та молоді стартапи представили інноваційні розробки на міжнародній конференції з робототехніки та автоматизації в Монреалі. Виставка присвячена прогресу в створенні роботів і розвитку штучного інтелекту. Цей робот-гуманоїд із плавними безшумними рухами обслуговуватиме людей вдома або допомагатиме їм на роботі. Растет потребность в том, чтобы помогать людям. Это нужно людям с инвалидностью или пожилым. Нам надо использовать технологии для решения этой проблемы. А цей робот-носій допоможе перемістити рюкзак або невелику сумку. Робот может подниматься по лестнице и ходить. В будущем это поможет людям жить удобно и безопасно. Ще один робот-гуманоїд – справжній силач, але водночас дуже делікатний. Особенность этого робота в том, что он чувствует прикосновение. Он очень податлив и мягок. Я могу дотронуться до него, когда он что-то делает, и изменить его действия.
Сьогодні розробники намагаються навчити роботів виконувати кілька завдань, а штучний інтелект повинен допомогти машинам краще розуміти потреби людей. Очень скоро ваши дома станут умными. Весь дом превратится в робота-помощника. Прямо сейчас или в ближайшие 2 года появятся роботизированные руки, которые будут помогать людям с инвалидностью. Беспилотные технологии вождения автомобиля станут умнее и совершеннее. Міжнародна конференція з робототехніки та автоматизації проходить щорічно вже 35 років. У Канаді її проводять уперше. Вишуканий смак і тільки користь для організму. У цьому кафе «Морозові» у Лос-Анджелесі можна забути про традиційні кульки і вафельні ріжки. Тут прямо на очах у покупців готують роли «Морозово». Заморожений десерт прикрашають ягодами і фруктами. Саме так роблять морозиво в Таїланді. Мы делаем мороженое на платформе температурой минус 16 градусов. Она очень холодная. Поэтому мы наливаем органическую жидкую основу, а не мороженое. Потом добавляем другие ингредиенты, и постепенно получается мороженое. Кондитери використовують тільки екологічні продукти, а покупцям подобається спостерігати за процесом приготування десерту. А в цій джелатерії пропонують італійське морозиво з різними оригінальними добавками, але без цукру і глютену, і навіть без молока. Такі ласощі підходять для веганів і тих, хто не переносить лактозу. Мой сын не употребляет ничего молочного, но здесь используют миндальное молоко. Они делают настоящее мороженое без молока. Это замечательно. И он, и я можем его есть. Всі види джелато в цьому кафе робить один кондитер – Катіна Мерчинарі. Вона – колишній модельєр, а тепер – дизайнер морозива. Я вижу, что клиенты хотят чего-то натурального, здорового и некалорийного. Кто-то не хочет сахара, а многие стали веганами. Поэтому мы делаем много видов джелата для веганов. На думку экспертов, попит на дизайнерское морозиво будет зростати. Последние 5 лет продажи мороженого во всем мире росли. Ожидается, что к 2023 году объем продаж достигнет 84 миллиардов долларов. Однако покупатели хотят безвредного мороженого. Також у США стали менше купувати заморожений десерт з йогурту, оскільки за складом він майже не відрізняється від звичайного морозива.